Ці вручили 10 нових квартир сім'ям учасників бойових дій, а також одне житло родині ліквідатора Чорнобильської катастрофи. Напередодні мер Києва Віталій Кличко особисто передав ордери родинам українських захисників, які стояли на черзі на отримання житла. Серед них сім'я одного із загиблих бійців. Будинок у Деснянському районі міста, який тоді місто обрало для закупівлі помешкань, уже ввели в експлуатацію. Ремонт у квартирах є. Власникам лишається тільки оформити технічний паспорт, отримати ключі і можна вже заїжджати. Ми там проживали 20 квадратів, виходить, однокомнатна, це гуртожиток. Ми проживали своїми дітками, двома дітьми. Ну, четверо нас проживало. І це моя була мрія дитинства, тому що я дуже багато років прожила в цьому будинку. Дякую ще раз. Я не вірила, що це можливо. Я там розраховувала руками десь на старість отримати квартиру, але... Я помилялася. Да, дружина мені перед зателефонувала там в криках, що нам дають квартиру. Ну, я спершу навіть не повірив, думав, що якийсь жарт, але насправді це виявилося правдою. Ну і також під час вручення ордерів на помешкання мер Києва наголосив, що столиця не припинятиме закуповувати нове житло. І цього року планують ввести в експлуатацію та передати українським захисникам і їхнім родинам ще 160 квартир. Проблема забезпечення житлом залишається нагальною, бо у Києві понад 5 тисяч військових стоять у черзі на отримання квартири. До того ж, не вистачає рішень на законодавчому рівні. Не будемо забувати, що зараз більше 5 тисяч сімей наших громадян, киян, стоять на квартирному обліку в черзі на отримання житла. А ми, як міська влада, робимо все для того, щоб забезпечити і житлом, і комфортними умовами в нашому місті, навіть в цих складних умовах, яким ми зараз знаходимося. Я маю на увазі військовий стан. Ця проблема дуже серйозна, вона дуже глобальна, і треба на законодавчому рівні дійсно змінювати і житлове законодавство, і питання взагалі пільгового кредитування. Звичайно, що зараз йде війна. Да? Тому прийняти якісь стратегічні рішення, напевно, важко, але я знаю, що зміни розглядаються, і вони є важливими. Інакше, навіть купуючи житло по 100-200 квартир, при такій черзі зрозуміло, що місту дуже важко вирішити житлове питання.